Привіт, друзі! Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. А зараз пропонуємо вам актуальну інформацію ключових подій інформаційного дня. Володимир Зеленський разом з першою леді Оленою 4 квітня прибув з офіційним візитом до держави Катар. Там президент зустрінеться з очільником Катару Тамімом Бін Хамадом Аль-Тані, а також прем'єр-міністром, міністром внутрішніх справ Катару Халідом Бін Халіфою Аль-Тані. Під час зустрічі політики обговорять багато питань співпраці у таких галузях: політичний, торгівельно-економічний, інвестиційний, аграрний, енергетичний, військово-технічний. Крім того, заплановано підписання низки важливих двосторонніх документів. Декілька зустрічей проведе й Олена Зеленська. Варто також зазначити, що перед відльотом президент Зеленський своїм указом увів у дію рішення РНБО, що передбачає запровадження санкцій проти осіб, визнаних контрабандистами за результатами проведеного спецслужбами дослідження. Про це повідомили у прес-службі голови держави. Відповідний указ номер 140/2021 про рішення РНБО від 2 квітня 2021 про застосування персональних спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів було оприлюднено на сайті президента у неділю. Як повідомляє прес-служба президента, цим рішенням РНБО підтримало внесені Службою безпеки України пропозиції щодо застосування персональних спеціальних економічних та інших санкцій строком на 3 роки щодо 10 фізичних осіб. Голова держави, розповідаючи про рішення РНБО у своєму відеозверненні, зазначав, що вперше в історії України запроваджуються персональні санкції, зокрема за блокування активів та майно осіб, яких за аналітичними даними СБУ, апарату РНБО можна назвати першою десяткою української контрабанди, йдеться у повідомленні. У ньому наголошується, що, за словами президента, це перша десятка, але точно не остання. Голова держави також додав, що зараз рахунками експертів збитки через контрабанду сягають 300 мільярдів гривень, які недоотримав державний бюджет. Також, згідно з рішенням РНБО, санкції було застосовано до 79 компаній. Кабмін разом із СБУ та Нацбанком України мають забезпечити реалізацію та моніторинг ефективності зазначених обмежувальних заходів. Міністерство закордонних справ має проінформувати компетентні органи Євросоюзу, США та інших держав про застосування санкцій і порушити перед ними питання про запровадження аналогічних обмежувальних заходів, підкреслюють в ОП. Як повідомляється, у Раді національної безпеки і оборони вперше в історії України запровадили персональні санкції проти десятки контрабандистів, які, за даними спецслужби, є лідерами у цій галузі. Санкції РНБО торкнуться компаній, пов'язаних із Альперіним, Чудаковим, Шерманом, Кравченком, Дідухом, Бокалом, Пересоляком, Кушніром, Фірманюком та Єремчуком. Проти цих громадян також було застосовано персональні санкції за контрабандизм. На цьому все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського та на телеграм-канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, а також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.